Авто як засіб пересування – невід'ємний атрибут сьогодення. Чи не в кожній родині є машина, а то й дві. Про це яскраво свідчать корки на дорогах, особливо у час пік. Проте поспішаючи у справах варто пам'ятати і про інших учасників дорожнього руху. Колегам, по-перше, опановувати в автомобіль, тому що мій стаж уже 19 років, скоро буде 20. І не боятися обов'язково. І не знаю, які поради. Ну, напевно ж, бути відповідальним на дорозі і враховувати не тільки свої інтереси, а зважати на ситуацію навколо і приймати такі рішення виважені. І поваги до інших водіїв, і особливо правил паркування, і, звісно, правила безпеки. Тобто це найголовніше. Треба бути дуже уважним. Дуже багато машин в місті. На що ще треба звертати увагу? На що ще? Ну, у мене на габаріти велика машина. На пішоходів. На знаки. Бути всім акуратним на дорозі. А ще важливо водіям чемно давати дорогу машинам екстрених служб. Адже поспішають на порятунок життя. Дуже відповідальна робота у швидкій допомозі. Треба знати вулиці, треба знати місто, треба швидко реагувати на обставини, залежно які є і як швидше виконати своє завдання. Щоб спасти життя, доставити до місця дислокації, куди потрібно людей. Дуже водії зараз у нас поприїжджали, дуже багато із східної країни переселенців, які поприїжджали. Надавати дорогу, вступати транспортному засобу дуже важко. Ну, пробки, це все ми розуміємо, але трошки, щоб водії були більш компетентніші і більш сталися до швидкої медичної допомоги. Водії громадського транспорту не менш відповідально ставляться до роботи. Наразі рух восьмидесятків комунальних автобусів в Ужгороді забезпечує сотні професіоналів. Вже відповідально. Це саме головне, типу, ти маєш думати і про пасажирів, і про дорогу, і про ситуації різні. Є чим, є нічим, є по-разному. Я підрізаю, я не підрізаю. Це все по-разному буває. А ще у вас ж суспільна така робота, ви з людьми працюєте. Ну так. Не без того. Я спокійний, я не спокійний, по-разному. Вимоги до професії водія, яка до слова наразі доволі затребувана, високі. Це чемне поводження, ну, не хамити, обов'язково мати професійні якості. Це означає, водій громадського транспорту, це означає, що він має встати дуже ранком, встати, прийти на підприємство, пройти перед рейсом медичний огляд, технічний огляд, чемно працювати цілий день з пасажирами, що надзвичайно складно інколи буває, тому що ну, бувають випадки навіть, що наших водіїв провокують громадяни, тому що якісь свої незадоволеність вони викладають на водія, потім створюються конфліктні ситуації. Ну, ми постійно з ними проводимо роботу, працюємо, просимо, щоб вони, ну, культура обслуговування має бути на високому рівні. Комфортні сучасні автобуси, продумані маршрути, два мобільні застосунки для відстеження руху громадського транспорту та розкладу. У перспективі і електронні квитки. Запровадять проєкт після війни. Напередодні відзначення Дня автомобіліста – це дуже важливе питання. І особливо професія водія актуальна в нашому місті може відчути кожен житель міста, а також гості. У нас дуже збільшилася кількість приватного транспорту. Це означає, що є необхідність і потреба у майбутньому збільшувати кількість громадського транспорту, щоб частина водіїв приватного авто пересідали на якісний громадський транспорт. Чим ми і займаємося протягом останніх років? Ми намагаємося максимально зручно зробити такі умови, щоб хотіли користуватися громадським транспортом. У День дорожника та автомобіліста вітають не тільки водіїв, а й автослюсарів, шиномонтажників, конструкторів і механіків, працівників доріг, будівельників та інженерів, а також компаній, які мають відношення до автомобільної сфери.